Дорога до позиції на Вугледарському напрямку через дощі майже непроїзна. Асфальтовані шляхи тут прострілюються росіянами, а ґрунтові перетворились на суцільне болото. Та й ними пересуватись і важко, і вкрай небезпечно. Ту посадку, яку ми будемо заїжджати, наша ж машина підірвалася. Такі хороші пацани були. Каміна ніхто і не бачив. Ці позиції нашим бійцям вдалося відбити в росіян не так давно. Окупанти вже не раз намагались їх повернути, та марно. У полі попереду окопів їхня згоріла техніка. Втім, час від часу ворог продовжує нагадувати про себе. Валерій уважно вдивляється в горизонт. Напередодні Різдва він повернувся з короткочасної відпустки. Їздив одружуватись. Побути вдома довше не зміг. Ситуація на Вугледарському напрямку напружена. Опорний пункт, де служить Валерій, для росіян, мов, кістка в горлі. Була спроба прориву от по цій позиції, зліва по посадці. Вони підійшли на 300 метрів, але побачили, тобто це ще на початку було. Про те, що противник зможе зайти на позиції, наші хлопці в окопах не хвилюються. За їхніми спинами потужна підтримка. На будь-яке пересування росіян реакція миттєва. Є стріл. Друга білим без купочка. Є стріл. Ці піхотні 60-міліметрові міномети – справжній жах для ворога, каже Тарас. Міни хоча й маленькі, але швидкість стрільби просто шалена. Бойної сили метрів 15, цього вистачає для подавлення піхоти. Техніки не броньованої так, а для піхоти це дуже аргумент. Те, що якщо кинути там пару біглих, тобто підряд декілька таких мінок, то плани міняються дуже швидко. Поки мінометники псують загарбницькі плани росіян, недалеко від позиції командири дякують бійцям за мужню роботу. Аби подарувати нашим захисникам хоча б трохи різдвяної атмосфери, їх нагороджують. Але до початку урочистостей згадують тих, хто вже не зможе тримати стрій. Ставлю. Пішли тих, хто не пам'яті тих, хто вже ніколи не отримає нагороду. Особливо. Державні ордени і медалі отримали всі, хто відзначився у боях. В'ячеславу вручили орден Богдана Хмельницького. Для офіцера це почесна нагорода. Без зайвого пафосу воїн визнає, це відзнака не лише його мужності та майстерності. Це праця всіх. Десь моє керівництво, але це праця всіх. Після нагородження В'ячеслав і його бійці знову повернуться в окопи боронити рідну землю. Разом із Різдвом на Донеччину прийшли й морози, а отже воювати нашим хлопцям буде ще важче. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.